оголосили імена переможців бюджету участі і у Дніпрі. Це 82 проєкти на 48 мільйонів. Загалом цьогоріч дніпряни подали 432 ініціативи. Голосування тривало 16 днів – з 18 жовтня по 2 листопада. За яким принципом обирали переможців і коли вони зможуть приступити до реалізації своїх задумів, запитаємо у нашого гостя – представника Департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міськради Владислава Соловйова. Тож, вітаю вас, Владислава, у нашій студії. І розкажіть, будь ласка, які проєкти перемогли цьогоріч? Це проєкти, які стосуються і шкіл, і садочків, і благоустрою поряд з будинками. І також у нас є молодіжні ініціативні проєкти, які теж цікаво буде подивитись, як буде їх реалізація у майбутньому. Програма «Бюджет участі» у Дніпрі працює вже 5 років. Які проєкти домінували на старті? Чого мешканці Дніпра прагнуть найбільше? Ми починали з 10 мільйонів бюджету та 37 тисяч мешканців, які проголосували у 2017 році. Зараз це 48 мільйонів та 147 тисяч мешканців, які проголосували за проєкти. Тобто ми зростаємо з кожним роком, і це дуже круто. А щодо проєктів, які подаються у бюджет участі, вони, мабуть, охоплюють всі сфери, все місто, і немає якоїсь такої категорії, у якій ще не було бюджету участі. А щодо тих, хто голосує, за що люди залюбки віддають свої голоси? Важко сказати, але якщо брати статистично, то ми маємо більше пріоритетні проєкти освітнього напрямку, саме освітні малі проєкти, це від 100 до 500 тисяч, проєкти, які стосуються шкільних закладів та шкільної програми взагалі. Тобто це такі найбільш жваві, більше такі проєкти, які залучають більш всього мешканців міста. І не можу не поставити цього питання вам. Торік на конкурс подали проєкт, який передбачав зведення майбутнього парку для вигулу собак. Ініціативу підтримали мешканці житломасиву «Західний» та замість довгоочікуваної зони вигулу чотирилапих автор проєкту просто заасфальтував дорогу у приватному секторі. Як саме це сталося і чи плануєте переглянути умови конкурсу, аби на майбутнє таких форс-мажорів не траплялося? Кожного року ми проводимо обговорення положення бюджету участі. І що дуже важливо, до цього обговорення долучаються мешканці міста. Це відкрите обговорення, де кожен мешканець, автор проєкту, просто голосуючий чи просто мешканець, може запропонувати свої зміни або свої якісь пункти для покращення цього процесу. І один з таких пунктів теж був ініційований авторами проєктів – це додати можливість змінювати проєкт під час його реалізації. Тобто з моменту подання проєкту до моменту його реалізації може пройти один рік. І за цей час можуть трапитись якісь події непереборної сили, які впливають на реалізацію цього проєкту. Тому автори ініціювали таку можливість, щоб вони могли змінювати проєкт під час реалізації із погодженням з профільним департаментом, який реалізовує цей проєкт. А щодо проєкту 314, про який йде мова, це проєкт «Майданчик для вигулу собак», його підтримало 529 мешканців міста, саме міста, бо ми не знаємо, хто саме голосує за проєкт бюджету участі, анонімне таке голосування. І автор під час реалізації звернувся до профільного департаменту з проханням перенаправити реалізацію проєкту з майданчику на дорогу. Зараз ми розбираємось, чому так сталося і що понукало автора на такі дії, тобто триває ще процес уточнення. Враховуючи таку ситуацію, яка вперше сталася за 5 років, ми внесемо більш жорсткі такі міри для того, щоб уникнути такої можливості кардинально змінювати проєкт. А що порадити тим, хто тільки-но планує подавати проєкти і в чому саме секрет успіху? Пропоную подавати проєкт. Перш за все, просто подайте його. Подача проєктів – це не така важка справа. Просто зайдіть на сайт «Бюджет участі Дніпра» та подайте просто ідею, навіть якщо ви точно ще не знаєте, як її сформувати. Ми з вами зв'яжемось, ми вам допоможемо її дооформити, зробити її такі ідеальною, найкращою, і щоб у подальшому за нею було легко голосувати і підтримувати цю саму ініціативу. Тож, щиро дякую вам, Владиславе, що завітали у студію «Відкритого». І гостем студії сьогодні був представник Департаменту інноваційного розвитку міськради Дніпра Владислав Соловйов. Говорили про програму «Бюджет участі». Вона дає можливість кожному дніпрянину запропонувати ідею, як покращити життя в місті, отримати на проєкт гроші та втілити його.